Скільки про неї сказано вже, стільки, що би ти не казав, це буде банальністю. Мовне питання банальне до неможливого, але банальне все краще у цьому світі. Мова – це те, під яким кутом ми дивимось на реальність. Те, як ми мріємо, те, як сміються та помиляються наші діти. Кажуть, мова – це зброя. Не знаю, я не впевнений. Зі зброї не будують концепції, зброя не виховує націю, зброєю не заспокоює мати. Мова скоріше схожа на очі. З одного боку ти ними бачиш, з іншого по очах тебе легко зрозуміти та розпізнати. Мова не може бути на часі, чи не на часі. Як не може бути на часі, чи не на часі дихання, мрія чи злива. Мова – це те, що в одному монолітному світі робить народження купи інших світів можливим. Забути мову дорівнює забути себе. Позбавлення мови – це амнезія для покоління. Моя мова красномовніша за будь-який вчинок, одяг чи жест. Моя мова дає кожному зрозуміти те, що я з України. Міша, де ти був і чим займався, коли ти вперше тобі прийшла до голови думка перейти з російської мови на українську? Це був початок дня 24 лютого 2022 року. Коли я перебував в такому стані до 24-го, тобто я вже таки готувався. Я вже приймав якісь там ліки, щоб трішки себе заспокоїти. Ну, тобто ти розумів, що почнеться, і так, вже, це не сюрприз був. Так. І коли почалось, вже з першого дня мені вже просто було гидно розмовляти по-руськи. Просто багато хто, це було 24-те, там мовне питання не стояло у людей. Стояло. Ми там займались чимось іншим. Потім, коли вже якийсь інфопростір почав формуватись, коли почали це обговорювати, розуміти, з якою нацією ми воюємо і що таке там наша культура і так далі, тоді люди поступово почали переходити на українську, хто розмовляв російською. І ти, якщо зі сторони дивитись там за тим, чим займався артист, звідки родом артист і так далі, ти один з перших, мені здається, хто з російськомовних на українську мову перейшов, і один з останніх разом з тим, від кого цього очікували. Тобто це ж не обов'язкова історія була. Ти сам це вирішив, і ти у побуті спілкуєшся українською, так? В побуті я намагаюся спілкуватись. Перше за все, я намагаюся спілкуватись з донькою, тому що в мене просто таке мовне питання. Тобто насправді, я був за українську мову. І навіть після 2014-го, коли мовне питання там неодноразово підіймалось, то я підтримував те, що українська мова має бути єдиною державною, так. Але не було такого мовного питання, що ти розмовляєш по-українськи, або ти там розмовляєш по-руськи. Не було такого питання. І насправді і зараз не існує такого питання. Є таке питання, наприклад, скажімо так, є таке питання у активістів, але з ким війна, з ким мені спілкуватись? Я спілкуюсь з військовими. Тобто я працюю, ти знаєш, що я там роблю. Вони практично всі розмовляють по-руськи. Тобто я коли їм звертаюсь, я починаю розмовляти українською, вони такі... Тобто мовного питання досі немає. Але в мене воно є, тому що я не хочу, щоб, наприклад, через 10, або 20, або 30, або 40, або 50 років, щоб, наприклад, прийшли освободителі, нас, руськомовних,
освобождать, да. З донькою ти спілкуєшся українською. Ну, намагаюсь спілкуватись. То я віддав, вона зараз в школі, там вивчає, тому що вона в Харкові весь час жила, і там, звісно, всі спілкуються по-харківськи. Тобто на першому місці для тебе 24 лютого, як ти кажеш, стояла відразу ось ця, да? Тобі просто огидно було? Я ось так. Як це? Мені цікавий цей процес, я який просто, тебе було. знаєш, я тобі так скажу, що коли почали бомбардування, там я зрозумів, що, наприклад, це не просто одноразова якась ранкова акція. Тобто я вже почав розуміти, що це буде війна. І я розумів, я ж знаю, які вони. Я знаю, який там рівень, просто рівень людини. І який рівень країни, і такий самий рівень воєнних злочинів. Тобто я зрозумів, що буде просто якась діч. В плані того, що вони будуть грабувати, вбивати, гвалтувати. І оце я зрозумів в перший день. І тому для мене одразу, я не знаю, з першого дня я почав розмовляти. І вже на 5-й день, коли ми поїхали з Києва, я вже не міг просто з друзями я ще там розмовляв по-руськи, наприклад, а з людьми на вулиці я не можу, це некрасиво. Мені дуже легко писати українською. Як дуже? Легше, ніж пісні, які я писав по-руськи. Тобто я написав до цього 600 приблизно пісень в моєму арсеналі є. І ти такий думаєш, а про що написати? Про що написати? З українською мовою все не так. Все воно як лється просто. І це такий мій новий досвід. І я так кайфую, що я думаю, бляха-муха, чому я раніше цього не робив? 41 рік мені. Мені імпонує, що ти з тих людей, котрі в тебе проскакують, дивлячись з інтерв'ю, які я бачив, там і так далі. Якісь російські слова, що ти не соромишся цього, і це досі, скільки розповідають про те, що не соромтесь, переходити, це нормально, ніхто там не буде сміятись з вас, якщо ви щось не так, кажете і робите. Але я знаю людей особисто, дорослих вже, 30+ або 40+, яким вони знають українську, так само, як і ми, я ж теж перейшов на українську у лютому. І вони соромляться цього, і їм здається, що їм не вистачить або вокабуляру, або ще чогось. Це дивно, ти даєш гарний приклад мені. Я тобі так скажу. Просто тут це зараз для мене ця мова – це для наших дітей і онуків. Це по-перше. Тому що мову ми маємо використовувати як нашу, по-перше, зброю, тому що в нас буде зараз взагалі нова культура. Тобто ніхто більше, наприклад, росіяни не будуть розуміти, про що я співаю. І також мовне питання використовують росіяни як зброю. Вони захищають руськомовних. Ось вони як Харків захищали, як вони захищають все, що вони там просто людей повбивали і все. Ось так в них такий захист. І вибач, переб'ю тебе, в них ще є дуже багато, і по роботі мені потрібно, по деякій, і для себе ще
повномасштабного вторгнення я дуже багато дивлюсь російських пропагандистських новин. Ні, я не можу. Ну, мені приходиться, вже є якийсь імунітет, ну, щоб бачити, як змінюється повістка, там у них ось це все. І в них на сьогоднішній день єдине, що залишилось, де вони можуть похвалити себе, щось добре сказати, це вже закінчується з усіма цими скандалами релігія, ну, як скрепа. І в них лишається тільки великий, могучий. Це єдине, що вони якось як козир, типу, використовують. Там, несеться цей... Насправді він ніякий не могутній. Насправді українська мова, ну я як просто автор і, ми ж тут Rap.ua, я ще ж був репером колись. І я тобі скажу, що, так, такий кайф, коли ти римуєш українською, і це так все, просто ті слова, котрі ти по-руськи не міг просто взагалі заримувати. Немає, не існує такої красивої рими. А в українській мові на будь-які слова можна знайти дуже красиву риму. Знаєш, скільки мені разів казали, ти ж все життя спілкувався по-руськи, що ти оце ти починаєш? Окей, я все життя, мало ли, що я робив все життя. Я все життя робив не дуже гарні речі, і що тепер? І насправді, коли кажуть, ой, мені важко українська мова, або я розумію, що може бути незручно, але важко насправді. Це хлопцям, наприклад, на Азовсталі було важко, хлопцям на Бахмуті, на всіх цих напрямках, там, де вони просто роблять такі речі, які зараз жодна армія не робить. Просто ми для себе маємо зрозуміти, що вона має бути. В нас має бути наші поети, наші, тобто література має розвиватись, і все таке. В нас має бути свій Булгаков, який пішов, Пушкін, який пішов, Толстой, який пішов також. Довго переліковувати можна. Так, вони всі пішли, і в нас має бути свої. Першу пісню українською я написав десь, коли мені було там 23 роки. Я написав пісню українською, я хотів. І насправді я хотів спочатку рапувати українською, тому що я хотів потрапити на червону руту. А там потрібно було обов'язково українською мовою. І в мене була пісня, я її записав, мабуть, десь вона є, 20 років їй. І я відправив там своєму другу, який такий авторитетний був україномовний репер, і він казав, слухай, пиши ти, як пишеш там по-руськи, це не твоє. І насправді, коли я написав у нашому місті, вона була перша, в мене також були коментарі від людей, що, типу, ти українською, Найорганічніша, я пам'ятаю, там була тиша, серед наших артистів, там 2-3 тижні десь. Потім щось почали випускати, це перша, ми редакцією сиділи ще, це перша органічна, нормальна пісня, яка працює так, як вона повинна була працювати. І вона потрібна була, і я бачив, як реагують, особливо харків'яни на неї. Я її зробив, і ми її просто віддали через Телеграм Льошу Дурнєву, і просто, тому що на той час не було
не було можливості робити реліз якийсь. Тобто ми так дуже Та, швидко. мабуть, і бажання не було. Я пам'ятаю, в мене там якісь вірші я писав, в мене вони залітали на мільйони там чогось. Мені дзвонили люди, казали, давай випускаємо реліз, заливаємо на стрімінги, знайшли тоді як, ну, під час навіть цього, там через поляків, здається. Давай ставити таргет, а я сижу, що летить і летить. Десь саме так я і думав. Ну, воно було не на часі робити там таргети, піари і таке інше. Ну, особливо, коли це березень був, здається. Да. А коли ти вперше приїхав в Харків після повномасштабного вторгнення? В Харків я приїхав вже в Харків я приїхав влітку. Спочатку влітку приїхав, потім ще один раз приїхав. Ну, декілька разів був в Харкові. Що ти відчув, коли приїхав в Харків? Ну, це ж досі Плакав. твоє рідне. Ну, Як це було? я не міг повірити, що таке красиве місто на кордоні з Білгородом. Вибачте, Нормально, ми ці запікаємо. білгородці приїжджали всі 8 років в Харків. І вони приїжджали і до. Ну, Так, звісно, вони весь час приїжджали там на 9 травня, там вигулювали своїх оркадітей, там, ну. І потім вони просто, коли Харків бомбили, вони водили хороводи і, типу, а що ми можемо робити? Ми люди маленькі. Ну, як, ну, коротше. Я не розумів, як просто, я не міг повірити, але прийшлось повірити, набратись злості і працювати далі заради перемоги. в тебе, ну, логічно, дуже багато знайомих і родичів харків'ян. Чи постає мовне питання? Як вони ставляться до цієї історії? Я коли перший раз приїхав, я такий їм кажу, ви що, досі не розмовляєте українською мовою? Вони такі, а що таке? Ти не по... Ну, ось таких харків'ян. Це військові, там, ну, волонтери, все одно. Вони на той час, я пам'ятаю, що мені ще казав мій товариш, що, каже, ми принципово, тому що немає мовного питання в нас. Ну, в Харкові його немає, тому що воно одне. Але мені казали, що десь на 20-30% люди, більше стало людей, які розмовляють. Десь так і є. Слухай, мені здається, коли ми розмовляємо про мову з будь-з ким, чомусь завжди у якихось суперечках виникають військові. Військові тут ні до чого. Вони повернуться, коли ми переможемо, і вони повернуться додому, вони ж перейдуть на українську мову, в них нема, ну, в них є якісь інші просто справи, мені здається. Слухай, ні? це, ну, ще один раз, це супер непринципово. Я розумію, що я не знаю, як буде. Я не знаю, як буде. Але я просто роблю так, як би мені хотілося, щоб українська мова була навколо. Щоб я, ну, розумієш, я постійно розмовляю. І я намагаюся розмовляти українською, я читаю там словники. Ну, я зараз читаю Айзека Азімова українською мовою. І починаю спілкуватись і вже, ну, так, ну, нормально спілкуюсь, вільно, і потім в Києві всі починають. Що? Чаво? Ну, чаво не говорять, ну, тобто ти все одно маєш переходити на Україну. Нещодавно в мене на концерті хлопець сказав, ну, який концерт був, і, ну, я якусь промову робив, промову.
І чую там хлопець: «Я всю войну прошел в Харкові, бля, разговариваю по-русски». Я кажу: «Дякую тобі, ну я не примушую все одно». ти не можеш, Я ну, примушую себе, по-перше, тому що українська мова понад усе. Ну, це мова нашої країни. Так. Ну і все це ж єдиний аргумент має бути чомусь. Просто ми дійшли до цього тільки зараз, але дійшли. І це... Ну, з першими ракетами, знаєш, є такі люди, які і досі не дійшли до цього. Тобто є такі люди, які, типу, кажуть, що досі, що їх притісняють. Я кажу: «Ви шутнуті?» Ой, вибачте. У побуті не бачив таких людей. Я знаю, що вони є, але я Я радий, нещодавно що не так здивувався. Я кажу: тебе так притісняють, вже все твоє життя притісняють. Ти такий притіснений. Ой, вибачте. Міш, розкажи, будь ласка, про благодійний тур, який був, який вже закінчився. Це ж були не тільки виступи для військових, це були і... Ну, по-перше, так, ми виступали. Так, у нас були і лікарні, і частини, і у зв'язківців, і багато було виступів. Але, по-перше, це для людей, щоб люди трішки відчули себе без війни. Ну, нібито вони без війни. Нагадати їм про мирне життя, щоб люди почули свої улюблені пісні, щоб насправді дуже багато харків'ян було в турі в кожному місті, і були такі люди, які там 4 міста, вони за нами їхали. Їздили, так. Тому це скоріш для людей було. Як внутрішньо відрізняється це від концерту в мирний час? Які відчуття, якщо це можна описати? Все відрізняється. І вже ти нібито з людьми, як вдома ти... це я не знаю. Я роблю таку атмосферу просто, коли я виступаю, щоб люди себе відчували. Я підходжу до людей, я можу сісти поруч і щось там порозмовляти під час концерту. Тому я роблю свою атмосферу, але я розумію, що багато людей, вони не розуміють, що війна. Тому що там, було там таке, типу: «Мішаня, спой міліціонер-мільйонер!» Там десь в Ужгороді, вибачаюсь, там во Львові. Я кажу: слухайте, є багато людей, які не розуміють. А є люди, які нас дуже сильно підтримували, їх багато. І насправді всі підтримували. І ті, які хотіли, і цю пісню все одно підтримували. Як це? Я дивлюсь відоси, я ніколи, я не можу уявити собі, що відчуває людина, коли ми тут живемо там, наскільки це можливо сказати зараз, нормальним життям, виходячи з ситуації. Що ти відчуваєш, як тобі співається? Взагалі я розумію, що ти розбавляєш їх там буденність, страшну та важку. Але як тобі співається перед людьми, які ти знаєш, що вони переживають просто сьогодні? Які відчуття? По-перше, ти можеш їх просто побачити це в останній раз. І я був в таких місцях, там, де, розумієш, в них такі очі холодні, такі мужики, які вони не посміхнуться, просто якщо вони трішки посміхнуться, це буде моя винагорода для мене.
сама така, ну, найвища. Мені дуже важливо, щоб хлопці просто посміхнулись. Ти знаєш, що я така людина, ну, на сцені можу бути так веселим. І для мене дуже важливо, щоб вони просто посміхнулись. Тому що буває таке, я приїхав там до хлопців, вони просто приїхали там після ротації, ну, такі бойовики з Донецької області. А я таки виходжу, зараз буду співати їм. Мені так трішки холодно. Я так, ой, трішки холодно, кавусі би випити. Такий, думаю, як тут виступати? Ну, щось, дискомфорт такий. Хлопці такі, дивлюсь, на землі просто ось так. Лягли і чекають. Все просто. Ну, тобто, ну, це дуже важливо. І скільки в мене було, я не знаю, 30-40 концертів. Я нещодавно був в Миколаєві, в Херсонській області. Можна навіть пожартувати, що я звільняв Херсон. Ні, це жарт. Ти розумієш, що, ну, це такі жарти кроваві насправді. Тому що я розумію, якою ціною все це обходиться. Але я був на нулі, там, біля Херсону. Я приїхав до артилерістів. І, ну, там просто воронки, там, ну, так, поспіль. І якийсь такий домик, я не знаю, що це такий придбанник. Зайшов туди, щось заспівав, співаю їм, а щось за вікном там просто летить таке. Ну, воно там весь час летить, але це просто біля нас саме було. І просто фейерверк. І я такий бачу, я співаю. Я таки бачу, вони на мене вже не смотрять, не дивляться. Вони просто у вікно дивляться, я бачу, вони такі бліді такі сидять. Тобто я бачу, що їм страшно. Ну, мені, звісно, також страшно. Я думаю, ну, що робити? Думаю, вирішив, потрібно співати далі. І співав хлопцям по рації, співав хлопцям, які на нулі. Я їм звідки по рації, там, ну, вони там по своїх там окопах коментують, ля, прикольно. Ось такого. Скільки разів тобі казали, коли ти перейшов на українську мову, що ти перевзувся? Були такі? Постійно. Слухай, якщо я перевзувся, то я перевзувся в нормальне взуття. Ну, тому нехай це буде перевзувся. Окей. Як, на твою думку, ця війна закінчиться, якщо виключити там з перемогою зрозуміло, якщо розширеніше трохи відповісти? Ну, як закінчиться? Я думаю, що всі території будуть звільнені. Я розумію, що просто коли я думаю про перемогу, я одразу думаю про життя хлопців, які там, ну, які там займають позиції, які форсують там якусь річку. Ну, тому перемога, буде перемога. А якою буде перемога, буде вирішувати сама Україна. Міша, дякую за інтерв'ю. Дякую вам, дякую, що запросили. В кінці кожного випуску ми знайомимо глядачів з кимось з молодих, цікавих українських артистів. І сьогодні цим артистом буде Кречет. Дякую.
Поки місто спить, там вам стиль, поки молодий, нам води води, вулиця як тир, де ти ніби ціль, 10 з 10, миші хочуть сир, сука пасажир, хто там твій кумир? Краще сама ти. На районі з пальмами взорвали пальми, як були малими, то носили пальми. В лісі теги пригощають ціни, взяли і не вихід, як всіх ціни, рейки, двори, арки, падіки, паркінг. Чекай, я не про політику, та було пару партій безнадійне завтра. У руках азарту, як мутили справи, не давали задню, де не зависали, не вживали Оксана, не святішу пам'ять, тим ти вже не з нами. Поки моє місто спить, я місто спить, вам дам трохи стиль. Поки моє місто спить, я місто спить, вам дам трохи стиль. Поки моє місто спить, я місто спить, вам дам трохи стиль. Поки моє місто спить, я місто спить, вам дам трохи стиль. Поки моє місто спить, я місто спить, вам дам трохи стиль. Поки моє місто спить, я місто спить, вам дам трохи стиль. Поки місто спить, нахуй сни, я пишу і ти. Слово на папір, слово на біти, похуй на фіти. Соло заєбісь, хай лунає скрізь. Українська міць, хай не видно лиць, зате видно стиль. Я навіть і без світла дам імпакт. Кажеш це імба, я кажу то так. Кречі тишивки, не наче пар. Римував так, тому рок наче два. Скільки в плейлистах тут не чув пар. Якісь пальчі кава, смоктують панчлайн, хай. Поки моє місто спить, я місто спить, вам дам трохи стиль. Поки моє місто спить, я місто спить, вам дам трохи стиль. Поки моє місто спить, я місто спить, вам дам трохи стиль. Поки моє місто спить, я місто спить,